Головне слідче управління Нацполіції з 7 ранку сьогодні проводить слідчі дії у штабі партії «Національний корпус» та у приміщенні громадської організації «Азов» у Києві. Вони розміщені на територію заводу «АТЕК». За словами очевидців, там перебувають близько 300 силовиків. За інформацією Нацполіції, оперативну роботу проводять на підставі санкцій суду. Деталі операції правоохоронці обіцяють оприлюднити вже найближчим часом.